На ярмарку на площі Свободи жінок помітно більше, ніж чоловіків. Кажуть, купують подарунки і самі собі, і близьким. Собі просто захотілося, понравилось. Такий от гномик симпатичний. Дехто не забуває і про представників сильної статі. Чоловіча білизна навіть в жіноче свято користується попитом. Просто я вже отримала жінське все. Три упаковки духов, поэтому мужские. Надо ж как-то отблагодарить мужчину. Чоловіків вже біля жіночої білизни небагато. Продавці розповідають, особливого ажіотажу тут не було і напередодні. Проте дехто, мабуть, таки вирішив відповісти на шкарпетки, отримані 23 лютого. Низ взяли, вот такой, вот видите, які красиві, інтересні дамочки. Вот, вот такой ажурний, очень интересный, вот взяли. Мерили, ловили женщин такого розміру, як примерно жена. Мерили, одягали. Найбільше з черги за товарами для кухні, між тарілками та сковорідками, то вплятся і чоловіки, і жінки. Женщины непредсказуемые, товарищи, понимаете, сковородка – это очень важно в домашнем, ну, в домашнем деле это очень важно. Поэтому, нет, естественно, сейчас куплю цветы и медовухи. Это я поздравляю. Тим часом біля машини з квітами ані душі, букет з трьох тюльпанів тут віддають за 25 гривень. Проте жаліються продавці, ніхто не бере. Заберемо домой, будемо купатися в тюльпанових ваннах. В лепістках. А на квітковому ринку продавчині ледь встигають пакувати букети. Найбільшою популярністю користуються тюльпани, беруть і троянди та мімози. Тюльпани, я привик. 8 марта тюльпани появляються. Скільки обійшовся букет? 165. Це дочки, це теща. Мамі і жені вже в машині лежать. Чому тюльпани? Ну, весенний цвіток. Ну, всім різний. Женщинам, яку я покупав ці цвіти, я вважаю. Ну, нравятся весно-весінні цвіти. Вот. А ціни, вони всегда поставляються. Ціни напередодні свята дійсно злетіли, кажуть продавці. Однак квітка подорожчала мінімум на 5 гривень. Утім, деякі жінки вимагають святкових букетів за будь-яку ціну. Інші, навпаки, готові відмовитися від подарунків, аби тільки чоловіки не нервували. Тюльпан виходить 10, 12, 15, в зависимості якої. Тобто там в зависимості від сорту, тому що зараз сортів как бы, дуже багато, поэтому там вже смотря хто вибирає. Є дуже красиві тюльпани, які вирощені вже на голландській луковиці, вони вже, ну, дійсно смотряться класно. За них не жалко как бы, деньги віддати, на самом деле. А роза? А роза 15, 20, 25 і вище, в зависимості яка. А нужні за любую ціну, тому що цвіти – це все в житті. Мужського внимання більше. На 8 марта. Больше. Не только лично мужчины, кто есть, а вообще вот мужчины идут мрачные все, это не годится. Дорогий святковий період триватиме майже тиждень, кажуть квіткарі. Ціни обіцяють знизити лише після 14 березня. Анна Черемнова, Дмитро Семенов, агентство телевидения «Новости».